Сюди можна тільки долетіти, доїхати не можна. Ми на першій зупинці, а це означає, що ми в Куала-Лумпур, Малайзія. Збираємося тут бути один день і, по суті, завтра нас чекає наступний літак, тобто 2. Два перші враження про Малайзію. Перше, вона дуже зелена. Коли навіть летиш над Куала-Лумпур, видно дуже багато зелені, і це плюс. Друге, порівняно з Таїландом, вона дорога. Зараз я покажу номер, в якому ми зупинилися. Нам, по суті, треба недалеко від аеропорту, бо завтра рано ми, 6 ранку ми встаємо і вилітаємо далі. І, коротше, взяли ми готель. Коштує десь 2300, тобто, умовно, $50 за такий номер. Ну тут балкон, по суті, більший, напевно, ніж кімната. Отут кімната, то моя жінка. Тут, по суті, ліжко, ну, місця не є. Місця мало, телек маленький. Ну, якщо порівнювати, як я сказав, туалет, о, вау, то заходиш і зразу душ. Якщо порівнювати з Таїландом, яке я вже сказав, це небо і земля, тобто ціни реально відрізняються, але треба платити. Хочеш їздити, хочеш подорожувати, хочеш десь бувати, треба змиритися, правда? Зараз ми підемо щось поїмо і тут, напевно, якийсь риночок є. Коротше, підемо, пошукаємо пригод, у нас є пару годин, щоб розвідати тут обстановочку. Ми сюди вернемося, звісно, після нашої подорожі в джунглі. Але іменно в цей район ми точно не вернемося, бо будемо їхати більш ближче до центру, а не до аеропорту. Я не дуже багато знаю про Малайзію, але приїхавши сюди, бачимо дуже багато мусульман. Дочитався, що 60-65% малайців – це, по суті, мусульмани. Щось там 20-25 китайці, 6-8 індуси і решта. Тобто багатонаціональна країна, але іслам тут домінує, щоб ви були собі в курсі. Тобто жіночки ходять загалом прикриті, як в мусульман прийнято. В Малайзії дуже кольорові гроші. Вони не такі пластмасові, як в Таїланді, наприклад. Хоча одиничка, напевно, нова. Вона така, що її можна мяти і не помнеться. Ну, на тайські гроші я в сторіс викладав, хто на мене підписаний. Знає, хто не підписаний, підпишіться. Так от, десятка, двадцятка, 50-ка і 100-ка. Може, ще є якісь купюри, я не знаю, ми маємо тільки ці. Найцікавіше з того всього – це 100-ка. Чого? Того, що, власне, там намальована та місцевість, в яку ми хочемо попасти. Трохи екстремально, трохи важко, але я думаю, що з зусиллями все вийде. Тому що, якщо хочеш чогось, треба завжди прикладати, що? Правильно, зусилля. Чим більше ціль, більше зусиль. Боже, показав гроші, промотивував. 2 в 1. Дякую. Пішли. На тайському ринку ми були і не раз, але тут в нас прямо біля готелю відкривається ринок. І тут щось готують. Зараз ми будемо дивитися, що, я думаю, навіть їсти. У нас сьогодні на вечерю будуть макарони. Зараз ми щось виберемо. Так, то виглядає як якась лазанья. Це макарони, напевно, в томаті. Оце я не думаю, що буде гостре, що приємно. Це якісь
а-ля фрикадельки котлети, не знаю, що таке. І ще там є макарошки і макарошки. Кому цікава їжа, зараз я буду пробувати, що ми купили. Ми заплатили, ми їдали більше, ми заплатили 400 гривень, можна сказати. Оце на 2 осіб, 2 порції макарон і курочка. Боже, як вона пахне! Або я голодний, або я не знаю. Я не сильно кулінар, але я можу сказати, що це смачно. І це насправді смакує так, як в нас. Тобто це не тайська кухня, що буде зовсім інші спеції. І буде відчутно, що гостра і тому подібне. Це приблизно смакує, як в нас. Наші макарони, наша курочка. Тобто можна спокійно брати, купляти собі, дитині, хто не любить гострого, брати, купляти. І знову ж таки, тут є Макдональдс, Бургер Кінг, ресторани. Ми не ходимо в ресторани, ми вже місяць їмо на вулиці. І тьфу-тьфу-тьфу, ніяких проблем нема. Смачного. 5:45 за місцевим часом. Ми збираємося в аеропорт. Є 2 новини. Одна добра, друга погана. Почнемо з поганої. Я спав тільки десь 1,5 годинки. Це погано. А добре, що нас чекає, я думаю, що довгий, цікавий день. Тому пішли. Ми на острові Борнео. Коротше, що сиділи, чекали свій літак, його перенесли. Ми собі сиділи, по суті, дивилися, коли він буде. Ще до нього 10 хвилин. Чуємо, кажуть в мікрофон: Діана Бохус, Вадим Бохус. Я перший раз навіть не поняв, не почув, чи то ми, чи то не ми. Добре, що вони повторили, бо, походу, наш кукурузник полетів би без нас. Отак, то зараз його покажу. До речі, Борнео – великий острів, 3-й в світі після Гренландії і Папуа-Нова Гвінея. Ділиться він на Малайзію, Індонезію і Бруней, якщо я не помиляюсь, ще така країна тут є. Дуже багато, до речі, нафти мають багато. Але найцінніше – це джунглі, тому що їм біля 130 мільйонів років. Тобто вони нереально старі, нереально цінні, через це спадщина ЮНЕСКО. Вони важливі не тільки для Малайзії, а й для всього світу. До речі, от стоїть, тут ще нормальний літачок. Правда? Правда. Що, далі ми летимо. Десь, напевно, 30 хвилин і будемо на місці. Майже. Скажу чесно, я під такими враженнями, що капець від цього польоту. Коротше, ми летіли півгодини і тупо джунглі. Більше нічого нема. Є якісь там польові між лісами дороги, але джунглі, капець. Річки завиваються так через ці джунглі, перекручуються. Вау, враження. Тільки заради того польоту вартувало сюди приїхати. Я боюся уявити, що буде далі. Реально боюся уявити.
З тим всім забув сказати, куди ми прилетіли. Ми прилетіли в Гунунг Мулу National Park. Національний парк гори Мулу. Гунунг – це гора, Мулу – це назва гори. Коротше, це дуже крутий національний парк Малайзії, і не тільки Малайзії, а й всього світу. Він дуже цінний, дуже старі джунглі, дуже унікальні кейви. А кейви то як? Що то буде кейви? Печери. Це печери. Дуже унікальні печери, дуже великі, прохідні, водяні, різні. Ми будемо відкривати, подорожувати, лазити і знаходити щось нове і цікаве. Мені вже тут подобається. Красота. Коротше, це головний вхід в національний парк. Мені так здається. Тут річка, вода, до речі, чиста. І от такі лодки є. І, до речі, ми точно кудись попливемо. Я ще не знаю, в яку сторону, але я знаю, що ми це точно зробимо. Перше, що хочу сказати, красота. Ліс дуже живий через те, що багато дощів. Тут тропічний ліс, багато падає дощів. Кожен божий день. Тому я думаю, що ми змокнемо і не раз. Так от, зняли ми оцей домик. Коштує він десь $100 за ніч. Що дорого. Але вже як є. Зараз подивимося, що тут є. Сітка від комарів. Дуже важлива штука. Заходимо в хату. Насправді нічого особливого. Ліжко, вентилятор, кондиціонер, маленька кімнатка, але ми насправді приїхали сюди не лежати в ліжку, тому тут ми будемо тільки спати, а час проводити ми будемо в лісі. Двері тут. За дверима двері, і вони не відкриваються, не знаю, що то таке. Пахне тут, як в селі в хаті. Не знаю, то чимось старим, пліснявою чи чим, якимось мікс такий. Але закриваєш очі, і таке враження, що я маленький хлопчик в себе в селі, в баби, в хаті, під периною лежу. Класно, насправді класно. Мені подобається. Дорого, але мені подобається. Маленький душ, туалет, але душ вже хоча б не буде витікати, шпагату не буде. Тобто, я задоволений. Мені зараз навіть якби дати палатку, я би спав в палатці. В такому місці можна спати будь-де, тільки щоб від комарів спастися. Які в нас плани? Сьогодні каякінг, тобто ми будемо плавати на каяках. Завтра в нас оленяча кейв. Я забуваюсь. Печера. Оленяча печера. Deer Cave. Я знаю, чого вона так називається, і завтра буду там розкажу. І післязавтра в нас похід на 3 дні, 2 ночі, в одне дуже особливе місце. Туди буде важко йти, туди треба буде плисти на човні, йти, спати в місці, де немає ні вікон, ні дверей, і лізти багато і довго вверх. Коротше, плани дуже класні. Хочеться все попробувати, все встигнути. Я не знаю, чи вийде, але зараз ми побіжимо їсти і передягаємося на каяк. Ми пливемо по річці і навкруг дуже багато різних дерев. Деякі я знаю насправді, як приблизно називаються, але є багато фруктових, які, по суті, фрукти продають на ринку, але тут вони ростуть, їх можна зірвати. Я, звісно, боюся рвати і пхати до писка то, що я не впевнений, як воно на мене подіє, чи я потім не буду мати проблеми з шлунком, чи не засяду в туалеті. Але загалом тишина, красота, спокій, файна погода, чиста річка, нема людей.
одна насолода. Ми тут півдня, але я ще раз переконуюсь, що це було дуже правильне рішення приїхати, тобто прилетіти сюди. До речі, як я вже і казав, сюди можна тільки долетіти, доїхати не можна. Я прочитав, що вони спеціально не будують дорогу, щоб не було овертуризму і щоб не було браконьєрки, тому що тут дуже цінні ліса, є дуже цінні дерева, і тому вони, по суті, стараються зберегти це місце. І класно, дуже класно побувати тут, коли власне нема багато людей, через те, що важко добратися. І можна побути ніби самому в джунглях, при тому безпечно. Але багато куди не можна піти без гіда. Наприклад, каяки спокійно можна без гіда плавати. Є місця, куди можна прогулятися, але якийсь екстрим, хардкор, то обов'язково гід. Тому що джунглі дуже великі, потрібно знати, куди йти. Плюс тут гори. Тобто, заблудитися можна спокійно. Я вже не говорю за диких тварин. Якщо одним словом, то красота. Реально красота. Тепер ми повертаємося з вітерком. Нас тіпок забрав, каяк забрав, пливемо проти течії. Причому так непогано летимо. І правильний кінець каякінгу має бути ось такий. Сьогодні ми йдемо в Оленячу печеру, а заодно хочемо подивитися виліт кажанів з тієї самої печери. Загалом вони живуть, їх мільйони, живуть всередині і майже кожного вечора вони вилітають на полювання. Вилітають вони дуже красиво, такою спіраллю, тому що так безпечніше, бо їх елементарно можуть з'їсти, так багато хижаків є. Чи нам повезе їх зняти, чи ні, непонятно, тому що залежить від погоди і залежить, по суті, від самих кажанів. Але будемо надіятись. Зараз покажу офігевше дерево. Воно настільки велике, що просто капець. Тут навіть пише, як воно називається. Я читав в інтернеті, це родина диптерокарпи по-українськи. Тут, по суті, пише. Що прикольно, висота цього дерева 70 метрів. Вони ростуть навіть до 80. Подивіться, наскільки воно велике. По суті, вони тримають всі джунглі, можна сказати. Вони дуже високі. І коріння в них, як ви бачите, дуже велике. Тут є такі ребра по бокам, через те, щоб їх тримати, щоб, по суті, не зламалися, так як вони дуже високі, і в їхній тіні ховаються всі решта рослини. Діаметр даного дерева 3 метри. Можна подивитися, наскільки воно величне. Капець. Ми ще, може, побачимо і не одне таке. Ми бачили менші, це топ. Я би тут зробив халабуду. Якби треба було десь заховатися, то тут можна би було в них ховатися. І я читав, що колись насправді так і відбувалося. Люди робили такі а-ля хатки собі, щоб заховатися, бо воно безпечне, є стіни, там вогонь і можна жити. Капець, вражає дуже сильно. Пішли далі.
Перед нами сидить зелена ящерка. Вона швидко бігає, має дуже великий хвіст і може нам вдасться її зняти. Тут є папараці, які стараються то зробити. Це Ленг Кейв. Названа в честь мужичка, який її, по суті, знайшов. Вона рахується одна з найменших в цьому регіоні. Найменших. Вона і так настільки здорова, що просто капець. Тут насправді досить цивілізовано. Середні стежки, але кажуть, доторкатись не можна ні до чого. Також не можна їсти всередині, заборонено. І що ще? І пити газовану воду. Тобто, звичайну воду окей, пий, а газовану не можу. Не знаю, з чим це зв'язано. Якщо хтось знає, то кажіть. Ми в Оленячій печері. Чого печера Оленяча? Коротше, колись люди приходили сюди полювати за оленями, які в свою чергу приходили сюди сховатися від дощу і за чимось поживним, щось знайти поїсти. Через це печеру назвали Оленячою. Вона прохідна, тобто це не кімната, це просто-напросто прохід, який тягнеться десь 4 кілометри. Що вражає? Так це розмір цієї печери. Тому що висотою вона десь 170 з лишнім метрів. Тобто, орієнтовно це 5-6 дев'ятиповерхівок. Якщо поставити одну на одну, то десь от такою вона висотою. Всередині живе біля 3 мільйонів кажанів. Кожен вечір вони вилітають на полювання. І, власне, тому тут дуже мало комарів, різних жучків, комах. Через те, що, як нам гід сказав, в добу в середньому вони з'їдають 15 тонн комах. Потім прилітають сюди, ночують, і так кожен божий день. Капець. Приблизно 3 мільйони ось таких кажанів тут живе. Ну, я думаю, що цей вже не живий, раз він тут лежить. Але уявлення, які вони вже є. Як я вже казав, 3 мільйони, що по туалету. Коротше, колись сюди люди приходили, збирали відходи і продавали, як добриво, на поля, швидше за все. Так от, зараз цього робити не можна. Тому що вона, понятно, охороняється, того вже не роблять. Але сказав гід, що тут, скажімо так, є і інші жителі печери, які якраз живляться відходами від кажанів. Я в шоці. Ми вже з неї виходимо. Коротше, вийшло дуже масштабненько. Питання, як вона утворилася. Насправді це природа, а в першу чергу вода, яка помаленько, мільйонами років роз'їдала ґрунт, який тут досить м'який, і камінь. І у висновку утворила отакі великі зали. Тобто воді пішло дуже багато часу, щоб створити це. Я думаю, що все величне потребує час.
Тому, якщо ви хочете чогось в житті досягти, я думаю, треба приготуватися, бути терпеливим, як і вода в цьому випадку. А ми йдемо далі. І зараз ми будемо чекати, коли почнуть кажани вилітати на своє нічне полювання. Я дуже сильно надіюся, що вони все-таки голодні сьогодні, і ми все-таки побачимо цю подію. А вона має бути дуже красивою, я думаю. Ми вже чекаємо приблизно годину, помаленьку починають вилітати, але дуже важко з камери, погано видно, я постараюся, може навіть щось зняти на телефон, я думаю, що воно ліпше покаже, будемо бачити, залежить скільки їх вже буде. Ну що, сиділи, чекали ми десь 2 години. Вони все-таки були голодні, вони вилітали, але дуже-дуже високо. Ми, коротше, знімали на один телефон, одну камеру, другу камеру, другий телефон. Коротше, старалися як могли, видовище класне, бо в звичайному буденному житті, скажімо так, ти такого не побачиш. Сьогодні був непоганий день. Завтра в нас починається похід, перший день походу. Завтра ми мусимо дістатися до табору 5, де будемо ночувати. І на наступний день йти ще вище. От якось так то вийшло. Ну, насправді я не чекав, що буде так стрімко підніматися, тому що не знаю, що буде далі.